Він не прийшов у військкомат у вересні 2014-го. Представники комісаріату кажуть, кам'янецький свободівець, офіцер запасу Михайло Посідко за результатами медогляду ще у березні того ж року був визнаний придатним до служби. Восени чоловіку повідомили про мобілізацію та сказали з'явитися у військкомат для відправлення за місцем служби. Військові переконують, від отримання повістки Михайло Посідко відмовився і у визначений день не з'явився. Особі доведено зміст розмови, він це розуміє. От складається акт присутності трьох осіб, які засвідчують те, що особі доведено, але від отримання повістки він відмовився. Також було доведено час та день прибуття у військовий комісаріат для відправки. В день відправки, тобто 5 числа, Михайло Володимирович на відправку не прибув. Сам свободівець, а тепер іще й депутат Кам'янець-Подільської міськради, запевняє, служби не уникав. Каже, про вимогу з'явитися у військкомат саме 5 вересня йому повідомили телефоном напередодні ввечері, майже за добу до закінчення третьої хвилі мобілізації. Цього, за словами партійця, він зробити не міг, оскільки мав бути у Києві. Я повідомив про те, що я готовий пройти в будь-який інший день, в будь-який інший час і відповідно відправитися служити службу Збройні сили України. Хочу зауважити, що також після того моменту ще було три хвилі мобілізації, і чомусь до мене ніяких питань не було, не було звернень, щоб я повісток, що я служив в армії. У місцевому відділі поліції пояснюють, восени 14-го після звернення від військового прокурора Михайла Посідка викликали та брали у нього пояснення. Складу злочину не побачили. На той момент досудове слідство вважало, що підстав вносити дані відомості до реєстру досудових розслідувань не було. Після 2014 року більше жодних матеріалів до Кам'янець-Подільського міського відділу поліції з військового комісаріату чи з військової прокуратури не надходило. Чому історія більш ніж дворічної давнини знову набула розголосу? Пояснити чітко у місцевому військкоматі не можуть. Визнають, від початку збройного конфлікту на Сході тут зафіксували аж 11 випадків неприбуття для відправлення на службу. А прес-конференцію саме з приводу Михайла Посідка ініціював депутат облради. А от який саме – не знають. Це було звернення депутата обласної ради по поводу надання роз'яснення тої ситуації, яка створилася, ми ще не знаємо. Де. Сам Михайло Посідко переконаний, історія має політичний присмак і навіть називає ім'я замовника гвалту. Переконаний, що це є політичним замовленням, тому що внаслідок нашої політичної діяльності відкрито декілька кримінальних справ про зловживання посадовими органами і посадовими особами Кам'янець-Подільської міської ради. Відповідно, через 2,5 роки після цього факту от зараз розкручується ситуація. Зараз зареєстрована моя заява до правоохоронних органів про факт погроз в мою адресу. З певних осіб міста Кам'янець-Подільського. Ви не можете озвучити? Можу. Народний депутат України Володимир Мельниченко. Чи був насправді тиск та погрози, це має перевірити поліція. Тим часом депутат переконує, ховатися від служби далі не збирається. Світлана Русіна, Сергій Захаров з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.